Всім привіт, мої любі, вгадайте, де я. Я зараз знаходжуся в Чорногорі, в місті Підгориці. Сижу біля ялинки, де зазвичай, я думаю, була черга, щоб сфотографуватися. Зараз можна сидіти, хоч спати тут. Вже всі, хто мав, всі сфотографувалися. Така краса. Щось працює 24/7. Ой, тут з банками така проблема, чесно. Заморожують рахунки, ну, не своїм, да, а іноземцям. Якщо недостатньо якихось паперів, тому навіть не знаю, що поки порадити вам. Як буду вже стикатися з цим полотном, то вам тоді буду розповідати. От так, ялиночка така гарна, з теж гарним лавочкою. Красуня. Юля, красуня, а ти бачиш, скільки годин? Ти взагалі сьогодні збираєшся додому? Ні, напевно, ти залишишся тут, в Підгориці, так? Да? Ви подивіться, яка краса. Я не можу. І головне, зробили так, що треба підніматися на півпальці. А, якщо люди сидять там в барі, то їм видно, Юля, це тобі треба підніматися, бо ти з-за угла знімаєш. Такий бар гарненький. Бук-кафе. Можливо, хтось каже, Юля, ти що, всіх вітаєш з Різдвом Христом, чи що, кого бачиш, навіть незнайомих людей? Ні. Оце одна дитинка, яка, ну, вона дуже гарна дівчинка. Взагалі, я дивлюся, що дуже багато дівчат гарних, дуже гарних. І якось мені так захотілося її привітати. Я не очікувала такої реакції. Вона так зраділа. І так, ну, видно, що дитина ходить в церкву. Це настільки видно. Дуже приємно. Прям, знаєте, так. Відразу таке відчуття, що ви чули, ну, сестри, да, сестри у Христі, воно так і є. І коли так говорять, та, ну, здається, ну як, це ж не сестри, насправді так і є. Знаєте, настільки відчувається, вона мені пояснювала, те, дуже гарно спілкувалася. Але після цієї фрази це зовсім інше. А, така, а ви були там-то, ви те-то, це в нас такий гарний храм. Так, я зараз переходити буду. Хлопці, подивись, куди. Це лише так я можу. Спочатку перейти, тому що лише в одній стороні був зелений колір. І тоді подивитися, чи мені взагалі в ту сторону. Тому що я зібралася йти на ЖД вокзал вже, а подивилася, що в мене поїзд в 7.10, а зараз 4.38. І думаю, Юля, куди ти їдеш, куди? Раз жити в цьому районі, вже зайду в Big Fashion, познімаю, подивлюся. Можливо, там якось по-іншому прикрасили. Хоча, бачите, в торгівельних центрах ставлять ялинку. А в церквах – дуб. Ще одна вулиця починається з різними фірмами одягу. Ми ніяк сюди не можемо зайти, тому що, знаєте, в торгівельному центрі, я вам відкрию таємницю, можливо, там десь не можна знімати, але все рівно на це ніхто не дивиться. В такі маленькі, коли я заходжу, настільки пристальна увага до мене йде, і я думаю, ой, Юля, не треба навіть питати, знімати, тому я не заходжу. Але можливо, що якраз таки в таких маленьких магазинчиках набагато цікавіший вибір і дешевше. Тобто будете знати, тут від вулиці меблів, так я її назвала, да? Іде відразу вулиця одягу, взуття і все, що тільки можна. Такі фірми, якщо чесно, я в Анталії не бачила. Скажіть, будь ласка, це, можливо, їхні місцеві, а можливо, якісь світові. Просто, ну, в Анталії їх не було. Я, в принципі, теж не могла все запам'ятати. Але у нас, господі, Бершка і Бершка, навсюди одна. Прего фешн. Так, дивіться, скільки машин багато. Через те, що тут нема світлофора, вони всі зупиняються, коли ви переходите дорогу. А деколи, дивіться, я не обманюю, вони не сигналять, вони не кажуть, так, чого ти пішла, не ясно чого, якого мило. Ні, того, що в нас така культура. Якщо нема світлофора, то пішохід завжди пропускається. Юля так самі себе придумала. Ну, поки мене не збивали на переході. Я так розумію, що ми натрапили на ще один ярмарок. Це прикол. Ну, в принципі, так і має бути, тому що той, що ми з вами дивилися, ну, він трішки далековато, люди не будуть їхати. А так вони собі зайшли. Зараз 4.38, так ми дивилися. То, звичайно, ще нема нікого. Хоча в нас зараз в барі дуже мало хто приходить на цей ярмарок. Це було на початку. Ви подивіться, пам'ятник. І оці мішки, я дивлюсь.
І тут також є і в барі такі є. На тому ярмарку? Можливо, був, я не пам'ятаю. Отут дітки, вийдете, закидають лист Діду Морозу. Петер Петрович Негош, Владар і Владика Страногорські. 1747-1830. Кажете, Юля, на що тут взагалі вчити мову? Вже ти відразу прочитала все. Ну, тут ясно, буває, що не ясно. Ялиночка. Десь я таку бачила. Де? В нас? В барі. Юля, ти в барі бачила таку ялинку. Але ти валянок. Чому я запам'ятала? Тому що ці як їжачки, вони схожі на їжачки. Давай, зламаєш щось? Це ти полюбляєш. Саме головне, це, звичайно, колесо. Коли я йшла, колесо було. Колесо завжди, Юля. Не лише на Новий рік. Це треба в темноті дивитися, воно змінює колір. Просто супер. Як гарно. Я навіть не знаю, чи там хтось катається на ньому, якщо чесно. І тут такі подарунки. Дивіться, яка краса, яка ялинка, який коник. Ну, Юля, я це відео знімала, і я його так і не змонтувала. З цими магазинами. Щоб ви розуміли, ціла вулиця магазинів пішла. Хто казав, що в Підгорці недостатньо магазинів? Хто казав? Ти казала, Юля? Я казала? Я не могла такого сказати. Я жартую, і тим же часом... Ні, тому що центр в Підгорці, там, ну, перепрошую, там, ну, такі старенькі магазинчики. Такі, знаєте, Радянський Союз. А отут це вже такий другий центр, напевно. Можна так виразитися. Тому що тут все модне. Фірми, чесно, я навіть такі не знаю. Можливо, це місцеві. І зайшла в торгівельний центр Big Fashion. І виявили, що це два окремих магазини. Щоб ви зрозуміли, турки з'єднали два магазини. Діпо і Молофанталя. Величезних магазина. Вони навіть стіну не поставили між цими торгівельними центрами. А у чорногорців один магазин Big Fashion. І вони розбили його на дві будівлі. Окремих. Треба виходити звідси і переходити в зовсім другу частину. Артисти просто. Давайте в Страдіварісі подивимося ще які знижки, тому що ну, зараз Pull&Bear просто були 8 євро. Так, і там так само. 8 євро. Ну тут, ні, вже 60, Юля, да? Це прям теплі курточки. Ні, в Страдіварісі не сильно розігналися по знижкам. Ну, ковтиночка 13 євро, я думаю, вона так і коштувала. Бо це синтетика натуральна. Ні, не бачу. Отам є знижки, йдемо туди. Маєчки, футболочки 6 євро. Сорочки 13. 16. По 4 євро маєчки. По 4 євро тут так само маєчки. Було 80, стало 70 євро. Ну, тепла курточка, до речі. А як це ми з вами таку красу пропустили? Це ж просто. 16 євро, дівчата. Я не знаю, в цьому ходити, звичайно, але, бачите, навіть ортопедична якась підошва. Просто це не шкіра. Мене дуже дивує, як можна в такій матці ходити. Куди? Ну, то ж вона ж тепла. Артист, ну це 10 євро того. Не знаю. Я розумію, що майка, то вона має бути тоненька. Вольфа. В Бершці теж непогані знижки. Так, от такі в нас марки. Слухайте, я ж в них заходила, мені здається. Я нічого не пам'ятаю з цих марок. Просто провал пам'яті. Ну, можливо, якщо я по 5 разів познімаю все тоді, бо наті. Тут гарна ялиночка. Ну так, це мені здається, ти чимось перепутала. Можливо, бачите, 20% знижки, 50. Ну, тобто, а ось ця ялинка, яка мені сподобалась. Бачите, як я пам'ятаю магазини по ялинці. На що? Розумієте, що тут Шанель, Діор є. Не треба, ні-ні-ні. Тут, бачите, різні марки, до речі. Це у нас б'юті. The City. Skechers тут є. Гарна фірма. Супер. Бачите, достатньо людей. Це просто в той Big Fashion там практично нікого нема, ніби всі вимерли. Ну, але там що? Чоловіки, вони дуже довго не тусуються. Не зайшли, купили. Все.
А тут вже більше гуляють люди, знаєте. А може нічого і не треба. Ну, турки так, вони дуже полюбляють в торгівельних центрах гуляти. Це саме те, що треба їм. Так, о, бачите, менше черга стала. Я вирішила собі за 1 євро взяти морозиво. Слухайте, знаєте, що я вам скажу? Що дуже смачно, дуже смачно. Цей шоколад, він таким шаром йде. Ви знаєте, я поїла саме ранку дуже добре. І потім в церкві пончики наїлася. Але це таке смачне, я не відчуваю, що я голодна. Орли, куди я вийшла? А де? Де зупинка автобусна? Дуже смачно. Треба поговорюся, знаєте? Якось тоді вийшла відразу на зупинці. Можливо, комусь знадобиться ця інформація. Від Big Fashion торгівельного центру я доїхала на ЖД вокзал, вийшла з автобуса, пройшла, сіла в поїзд за 16 хвилин. Скільки ви будете чекати автобуси, я не знаю, є розклад на зупинці, але коли я дістала телефон його знімати, вже приїхав автобус, перепрошую. Я не знаю, як вони часто ходять, тому я вирішила пожертвую розкладом. Можливо, в наступний раз вам зніму його. Надіюсь, вам була ця інформація дуже корисна. Дуже, Юля, дуже корисна. Кожен день будемо їздити в Big Fashion і обратно автобусом. Пішки 47 хвилин мені показали. Ви уявляєте, я не купила там за 20 квиточок. Я знаю, що в поїзді можна купити. Оцей приходить і каже 3 євро. Я кажу, в смислі 3 євро? В смислі 3 євро? Це що за приколи, що за обдіраловка? Я за 4.10 сюди назад їжу. Каже, я нічого не знаю, ти кажи, мому ще. Може, хтось скаже, Юля, 1 євро, я тебе прошу, знаєш, навіть не треба сваритися. Мені не за 1 євро, а за те, що з тебе роблять лошару. І ще оцей чоловік, типу, такий, ой, ти такий нещасний, тебе там насварили зараз, серйозно, ти, блін, мудак. Хочеться таке речі слово сказати. Він до мене ще підійшов і написав своє ім'я, фамілію, щоб я до начальника пішла. А я піду. Того, що що таке, як туристу можна розводити? Блін, що це за... Я стільки вже разів їздила на Підгорицю, і ніяка людина з мене не зняла плату більше, ніж це потребує. Ніяка. У мене не було якоїсь великої сумки, що можна було додатково зняти 1 євро. Це просто розвод туристів. І ще з таким обличчям, знаєте, ніби я його образила. Підійшов до людей, каже, це ваші сумки? Він каже, так, плюс 3 євро. Я їхала... У мене величезні валізи були, з мене ніхто не зняв ніякої оплати. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всіх вас люблю, обіймаю міцно-міцно і бажаю всім нам перемоги України і кожному з вас, щоб ви виконали самі такі бажання ваші добрі, самі хороші, щоб виконали саме в цьому році. Цілую.